гостях у казки, різдвяні декорації, веселі сніговички, зимові розваги. Таким видовищем насолоджувалась малеча, яка прийшла в Дрогобицький народний дім імені Івана Франка на свято Миколая. Цей виступ, що зараз ще триває, мене дуже вразив, дуже. І декораціями, і підготовкою, явно то не місяць готувалося, не два дні. Ми дуже вдячні. Основним творчим виконавцем цього проєкту є ліцей номер 1 імені Івана Франка. Це на базі колишньої, це перша загальноосвітня школа, тепер ліцей імені Івана Франка. Вони є постановочною групою. Озвучення, освітлення, все це проводиться силами нашого народного дому. Та найбільше малюки раділи появі святого Миколая, лагідного, доброго і милосердного. Діти не лише віршики розказували, а й подарували розважально-музичний сюрприз. Наші колективи дитячі – це є дитячий театр «Джерельце», народний ансамбль бального танцю «Оксамит» і народний ансамбль танцю «Верховинка» показували сьогодні своє мистецтво святому Миколаю, ну і, звичайно, всім присутнім в залі. Організатори зазначають, хотіли подарувати віру у диво, перш за все, потребуючим діткам. Ми завжди хочемо хоч якусь маленьку краплинку дати дітям складних категорій, важких, щоб вони знали, що таке добро, що таке увага і що таке наші українські традиції. Міським бюджетом передбачені відповідні кошти для придбання солодких пакунків для дітей, які перебувають у службі на обліку. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування та діти, які опинилися у складних життєвих обставинах. 19 грудня – свято, яке повертає в дитинство і дорослих, і нагадує, що робити добрі справи завжди на часі.